Є. Ага. Єстем. Першим буде у нас Юра з біофаку. Юра шанувальник мистецтва стрітворкауту. Він скромний чувак, на нього покластися можна. Спокійний, тому може працювати на таможні. Другим буде психолог Влад, може дати тобі дуже багато порад. Гарно грає на роялі, знає людські ноти душі. Малює так, як Пушкін писав вірші. Цей красунчик, цей Літвінчук Максим. Він нічим не цікавиться, але цікаво з ним. В нього добра посмішка, має гумор гарний. Можливо, тому вступив до євтажу на державний. Цей хлопець Ілля, він чистокровний хімік. Любив вчитись у школі, не вів уроки відлік. Ілля має талант, каже, пов'язаний з репом. Мабуть, в дитинстві любив Емінема, касети. Цей хлопець математик, звуть його Вітя Іванович. Люди люблять його, бо він комунікабельний. Вітя радить вам фільм «Останній подарунок». Їсть здорову їжу, тому має здоровий шлунок. Далі стоїть Діма з ІІ, він класний. На знайомство прийшов з менеджером власним. Він подивився футбол в кожній країні Європи. Гарно грає на гітарі, бо руки не з. Ось Рома Полторак має життєве кредо. Хто жив, той живе. Роман не має проблем, він вміє гарно вести, веде майже все в універі. Ти точно бачив його, якщо був на КВНі. Це Міша геофак, любить танці, читає, любить історію вивчати і багато мрій має. Розвивається, має активне життя, любить спілкуватись і не любить ниття. Знайомтесь, Льоша, він містер міжнародний. Він грає на гітарі і любить автогонки. Любить читати і дивитися бойовики. Він файний хлопець, тому ніколи не буває один. Цей бородатий чувак по рок-концертах катає. Пашани речі, а життєві спогади збирає. Улюблена книга, та казав Заратустра. Якщо любить Ніцше, уже з думками тут густо. Цього клієнта ми знаємо, це Сергій Любиченко. З нього позитив іде, як вірші Шевченка. Він має багато друзів, одяг продає. І зараз у школі діткам настанови дає. Останнім на сьогодні буде історик Марк. В шкільних заходах активну участь брав. Марк любить грати в футбол і вміє танцювати. Має активне життя, тобі треба теж таки мати. 31.03 просвіта тут. Не пропусти обрання містера СНУ. Буде багато цікавого і точно буде кач. Якщо не вистачить білетів, то ти нас пробач. Є.